Передноворічний час та різдвяні канікули – активний період для походів до театрів. Як діти, так і дорослі хочуть зарядитися тим самим святковим настроєм. У Дніпровському академічному театрі драми та комедії все більше є відвідувачів. Поки частина з них фотографується біля ялинки, у залі лунає дзвінок – час вистави. Сьогодні тут не просто вистава, а справжнє новорічне шоу. Всесвітньо відома історія «Красуня та чудовисько». На розігріві – Дід Мороз та Снігуренька. На сцені з'являється чарівниця, а згодом – самозакоханий принц. За самозакоханість та злість чарівниця зачарувала принца, перетворивши його на чудовиська. Казка «Красуня та чудовисько» багатьом знайома з дитинства. Її ми читали в книжках, дивилися у фільмах та мюзиклах. Постановники вистави у театрі драми та комедії кажуть, шоу поставили за мотивами казки. Проте є герої, яких в історії не було. Весь матеріал музичний, що стосується аранжировки, що стосується композиції, що стосується композитора Андрій Карачун. Тобто це тексти, сценарій повністю авторський. Тобто це авторська робота і вона, власне, цим і відокремлюється. Бо ми йшли не по касі, ми йшли по відчуттям. Інколи зовнішній світ відрізняється від внутрішнього і навпаки. І я думаю, для дорослих глядачів і для малечі ця тема буде розкрита. «Красуня та чудовисько» у драмі «Комі» – це мюзикл з сучасною хореографією та казковими декораціями. Автор ідеї проєкту каже, надихнувся роботою Майкла Джексона. Кілька місяців мені приходило рішення, і от як-то в відпустці їду за рулем, слухаю Майкла Джексона пісню «Призраки». А там «Who give you the right to scare my family?» І щось всплило чудовище. Хто мене зробив таким чудовиськом? Тут же напел, відправив композитору, і буквально через тиждень вже він составив всю композицію. Хто мене зробив таким чудовиськом? На виставу запрошують глядачів різного віку. Юлія разом з маленьким Даміром кажуть, вистава не просто заряджає настроєм, а й вчить важливим речам. Нужно быть добрее, понимать не только красивых людей видеть, а видеть их сердца через их добрые глаза. Расскажи, тебе понравилось? Да. Шоу «Красуня та чудовисько» можна побачити у театрі драми та комедії до 8 січня. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.